І знову усім привіт. Рада, що ми знову з вами зустрічаємося, тому що саме зараз хочеться розповісти про усіх тих людей, які створили Гродолі. Ну, без них інакше нічого б не вийшло. Найголовніші люди, які і по сьогоднішній день над ним працюють, це генеральний продюсер Василь Вітер, Василь Петрович, він же і режисер багатьох фільмів, також виконавчий продюсер Галина Іванівна Криворчук. Вона з усіма домовляється про зйомки, перевіряє тексти, тому що вона ще й редактором працює. Я, як виконавець і автор багатьох сценаріїв, і ви мене бачите у кожній частині фільму. Багато сценаристів було і моїх колег, з якими ми випускалися з театрального університету. Це і Юля Шпачинська, і Катерина Башкіна. З приводу режисерів починали ми з Олегом Туранським. Потім до нас долучився Василь Образ. Зокрема, оператори, які від першого дня зйомок на Грідолі, це Георгій Георгійович Кривошенко. Також я впевнена, що кожен з вас звернув увагу, що окрім мого закадрового голосу і в кадрі, так, зображення, ще лунає закадровий голос. Це голос мого вчителя, якого сьогодні вже немає, на жаль. Ми попрощалися з ним минулого року. От Денисенко Тарас Володимирович. Усі ці роки він озвучував чоловічі голоси і для мене велика честь була з ним працювати, тому що він вчитель, він гуру, скажімо так, в моєму житті і всіх моїх колег. І, звичайно, звук увесь зводить і чистить при монтажі і працює з нами на знімальному майданчику, тримає усі мікрофони, це Олег Лавьошкін. І, звичайно, велика подяка також і режисеру монтажа Олег Додоран. Дуже багато років він з нами працює. Здається, теж він у нас незмінний. Ну, от, власне, все. Спасибі вам велике. Ось тут кнопочка підписки і дзвіночок, який буде сповіщати вам про викладення нових фільмів.